Міська рада відвела майданчик на міському кладовищі Яцево для створення меморіального комплексу для поховання померлих загиблих захисників та захисниць України. Рішення затвердили під час виконкому 11 вересня. Мова йде про територію при в'їзді ліворуч. В цьому районі. Тут планується робити безпосередньо меморіал військовий, який буде виглядати згідно розробленого проєкту, однотипний, і батьки загиблих матимуть вибір. Або оці сектора, які відведені, зараз ми внесемо правку до рішення, оці сектора, де вони можуть робити пам'ятник, який вони хочуть, якого вони хочуть розміру, там, зовнішнього вигляду, вартості, там, матеріалу, да? Ну, як воно зараз і є. Або вони, але це їхня відповідальність, і, або це меморіальний комплекс, який завжди буде лишатися меморіальним комплексом, але там буде все однотипне. Це буде вибір у родин загиблих, як вони бачать поховання свого рідного чи дитини. Зараз мова йде лише про резервування секторів під майбутній меморіал. Проєктні роботи розпочнуть не раніше наступного року, повідомив Ломако і пояснив, чому меморіальний комплекс для загиблих захисників і захисниць зроблять не там, де з 2014-го хоронять загиблих воїнів. Ну, ці сектора досі не були відведені під військове поховання, тому що як тільки ти відводиш по військове поховання, там проблеми з бронюванням для рідних. А тут уже багато дуже заброньованих місць для рідних, і вони продовжують бронюватися. Тут ми робимо без бронювання, однотипне, місто повністю його робить за свої кошти, утримує, і якщо будуть якісь заходи меморіальні там за участю представників іноземних держав, державної влади, вони будуть відбуватися тут. І відповідно батьки будуть вирішувати, або ну батьки там, або рідні, або тут, або тут. Ну тобто ми даємо на Яцево, ми даємо вибір. Окремим пунктом цього ж рішення виконкому закріпили можливість бронювання для рідних у секторах, де зараз хоронять захисників і захисниць.